Я не знаю, я не ходжу ні з ким на побачення. I have you, I lost you. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. When you can, you're happy. Мішрі, ріторці. Дякую, дякую. Вова, знак питання. Напиши мені ще раз, що ти мене питав, тому що, можливо, я не побачила вашого повідомлення. Так, говоріть зі мною, пишіть, що вас цікавить. Thank you. Так, друзі, давайте пишіть ще щось, запитуйте, тому що я, напевно, зараз буду виходити з прямого ефіру, бо я вже дуже довго веду цей прямий ефір. От, тому так. Тому давайте задавайте ще якісь питання. Так, Ukrainian. Так. Друзі, проявляйте якусь увагу, пишіть щось. Ви не дивитеся і нічого не пишете. Дякую, Сергій, дякую за твою увагу. Таке надіслали мені такий свій смайлик. Я тебе десь бачив в кліпі. Ні, не бачила мене в кліпі, я не знімалася в кліпах. Ви мене дуже часто путаєте з кимось. Дивіться, писати не встигаю. Сергій, дякую. Дякую, Сергій, дякую. Бачите, що відбувається в Лаврі? Ні, Сергій, дякую за футбольний м'ячик. Я сьогодні не заходила взагалі на ніякі новини. А що там робиться? Сергій, дякую, дякую, Сергій, дякую. Ти сьогодні мені скільки уваги, скільки всього шлеш. Дякую. Так, друзі, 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 гарного тобі дня бажаю. І думаю, справ трохи добре. Дякую, Орес, тобі також гарного дня. І всього-всього самого хорошого. Дякую, що був зі мною в прямому ефірі. Ага, та я щось бачила, та бачила. Please come to Indiana. Боже, я не розумію деякі слова, тому що я не знаю так всіх мов. Друзі, дуже дякую. І тобі дякую. Я йду спати. Добре? Добре, Сергій. Солодких тобі снів. І гарного дня. Також дякую, що був в моєму прямому ефірі.
також зараз буду виходити. А ти казала, будеш про. Я вчора це зробила, я все вчора поскладала, у мене ідеально поскладений одяг, речі чисті, закинула в стиралку вчора. Тому я вчора все зробила, все прибирала, одяг чистий, все поскладено, тому сьогодні немає такої роботи ніякої. А не спати, а тапати лайки. Ой, Боже, вибач, будь ласка. Сергій, а мені так, знаєш, привиділося, що ти йдеш спати. Думаю, ну, добре. Та ладно, вже не треба тапати, тому що я, напевно, буду виходити зараз прямого ефіру. Тому що я і так вже дуже довго веду цей прямий ефір. От, тому так. Тому такі справи. Мішрі, зорці. Байландо, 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 байландо. Це на тебе топік? Так, топік. Байландо, байландо, байландо.